Повалені дерева, білборди та зруйнована стіна. На вихідних Одесу накрив шквальний вітер. На академіка Глушка через стихію впав перестінок з газобетону на будь-майданчику. Про постраждалих внаслідок інциденту невідомо. Будівельники кажуть, дивились прогноз погоди напередодні, але про вітер там нічого не бачили. Некоторые работы не были доведены до логического завершения, и просто ветер сдвинул конструкцию, которая не должно было быть. Посмотрели прогнозы, метеорологи, они не давали прогнозов на штормовой ветер. До этого там было нежилое помещение, кафе-ресторан у него. Оно сгорело в 2015 году. В 2018 году он подал уведомление о реконструкции данного кафе, и сейчас проходит реконструкция данного кафе. В связи с тем, что обрушилась стена, нами будет сделана позаплановая проверка, как исполняется технічні рішення. У Білгороді Дністровському вітер пошкодив дах п'ятиповерхівки. Де-не-де позривало шифер. За весь вітряний день декілька дерев впали на дорогах Одеської області та на певний час перекрили рух транспорту. Втім, внаслідок цих випадків ніхто не постраждав.